Ви обирали того, хто 2013-го стане володарем 1 мільйона гривень і носитиме звання найталановитішого в Україні. З непоборним хвилюванням я мушу сказати «Стоп!» Лінії для голосування закриті. Ви зробили свій вибір, тож ми розпочинаємо вирішальний підрахунок голосів. А просто зараз, востаннє, у 5-му сезоні, я маю за честь запросити вас на заключне свято неймовірних вражень головного шоу України. Час відкривати таланти! Вони прості і напрочуд сміливі мисливці за мрією. Обдаровані українці від ефіру до ефіру надихали наполегливістю. Мрія робить дива. І одне з таких див ми зараз бачили і чули. І обезброювали щирістю. Мама, це тепле, в серці очі щось. Ними пишається вся країна. Захватує дух. Це просто шок. Сильний жінка. Сьогодні фінішна пряма запаморочливого марафону «На мільйон». На ваш присуд цілий тиждень знервовано чекали Дмитро Масюченко. Просто субота изменила жизнь, я стал финалистом. Теперь я буду бороться до последнего, чтобы победить. Сергей Жевплов. У кого есть талант очень большой, тот может даже и выиграть. А если у кого-то прибольшой там талант, то значит, он уже победил. Катерина Соколенко. Когда смотрю я из окна, как ты уходишь. Я делаю то, что мне нравится. А если ты делаешь то, что тебе нравится, ты себя чувствуешь счастливой любимой. Максим Чечнев. Участие в таком проекте, оно не может не изменить человека. Я понял, что существует в мире много еще чего удивительного, интересного, не приевшегося. Это самое главное. Олена Тополіна Ніколаєнко. Я вот хочу, чтобы нас запомнили, но все оставшиеся сезоны, которые будут. Команда СЛС. Нужно идти вперед, все время вперед. Каждый раз становится лучше. Лучше самого себя. Олег Переверзя. Это классно, то, что есть такое. То есть это людям, значит, нужно. Значит, можешь считать меня нужным. Duo Flame. Как мы проходили каждую ступенечку, ну, то есть мы прошли одну ступенечку, стремились к другой ступенечке. Осталась только одна ступенька, это победа. Но... Команда Light Balance. Мы хотим победить, мы верим в это. Если не верить, то зачем участвовать? Анастасия Соколова. Многие люди считают, что я действительно талантливый человек. Для меня это огромная победа. Та коллектив «Лісапетний батальйон». Мені в мозгах перемоги. Перемоги. Це кожен казав, від найменшого до найстаршого. Кожен. І таку відповідальність відчуваєш,
що назад дороги вже нема. Головна сцена країни з гордістю представляє прем'єра майбутнього хіта від проникливого Євгена Літвінковича. Та ексклюзивний виступ бронзової призерки Євробачення Злати Огневич. Час проголосити ім'я переможця головного шоу України 2013 року.